Вітаю вас! Вітаю вас, дорогі друзі, всім доброго дня. Як ваші справи? Напишіть, чи все гаразд у нас зі звуком, і чи все гаразд у нас із картинкою, ну тобто з трансляцією загалом. Хочу з вами сьогодні поговорити на одну цікаву тему, на тему можливого завершення війни Сполучених Штатів Америки проти Ірана, але є один, та навіть не один, я би сказав, важливий нюанс. Справа в тому, що от буквально сьогодні, може вночі, видання Політико вийшло із цікавим матеріалом, в якому зазначило, я маю процитувати, що лідери G7 після першого дня саміту у Франції заявили про обережний оптимізм у відносинах із Трампом та очікують більшої підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки. І що начебто Трамп готовий більше тиснути на так звану Росію у обмін на те, що країни G7 будуть допомагати йому у війні із Іраном. Сполучені Штати Америки очікують від союзників підтримки угоди з Іраном і допомоги в розмінуванні Ормузької протоки у обмін на жорсткішу позицію щодо Росії. Німецький канцлер Мерц заявив, що переговори з президентом США дають йому певне відчуття оптимізму. Хоча, нагадаємо, що Трамп раніше неодноразово змінював свою позицію щодо України. Ось. Такий маленький, невеличкий, стриманий оптимізм є у нас сьогодні, але ситуація дещо складніша, аніж може здаватися на перший погляд, тому що ще не зрозуміло, чи дійсно відбудеться 100% врегулювання збройного конфлікту між Сполученими Штатами та Іраном, хоча зараз виглядає так, що от вже в п'ятницю воно має відбутися. Раніше Трамп більше 40 разів протягом цієї війни, яка почалася 28 лютого цього року, говорив, що от-от вже зовсім скоро буде угода, от-от скоро війна припиниться і нічого далі не відбувалося. Але зараз прем'єр-міністр Пакистану, звати його Шахбаз Шариф, який виступає посередником у переговорах між американцями та іранцями, заявив, що підписання угоди між країнами відбудеться 19 червня, тобто цієї п'ятниці, у Швейцарії. Давайте поговоримо про все це. Я знаю, що у вас є багато питань ще, на які я постараюсь відповісти, якщо дозволятиме час. Завершувати я маю о 12:40. Ось, тобто за 35 хвилин, але ви все одно питання пишіть. І зараз підпишіться на мій канал, щоб потім не пропускати нові важливі випуски та трансляції. І, звісно, задонатьте на Русоріз. Насправді, можете не підписуватись на канал, можете навіть не дивитися мене, але на Русоріз обов'язково задонатьте. Реквізити, як завжди, в описі. А я поки поп'ю водички. Отже, давайте згадаємо, як усе почалося. Минулого року Сполучені Штати Америки долучилися до ізраїльської кампанії бомбардувань проти Ірана, і стратегічна американська авіація за наказом Трампа, який багато разів казав, що він не буде починати нові війни, що він взагалі миротворець, розбомбила іранські ядерні об'єкти. Тоді Трамп сказав, що все, що Іран повністю знищений, що його ядерна програма знищена на 100% і ніколи Іран не зможе її відновити, але вже цього року, 28 лютого, Сполучені Штати Америки та Ізраїль розпочали нові бойові дії проти Ірана, і американська сторона говорила, що це потрібно для того, щоб знищити іранську ядерну програму, яка була остаточно знищена іще минулого року. Внаслідок цих ударів було обезголовлено практично всю військово-політичну верхівку Ірана. Тобто був ліквідований Аятолла Хаменеї, було ліквідовано начальника корпусу вартових Ісламської революції і дуже-дуже багатьох інших топ-посадовців Ісламської республіки Іран. Фактично Іран став обезголовленим. І я тоді дуже радів, як і раділи ви, напевно, дорогі друзі, тому що Іран також є ворогом України, тому що Іран постачає росіянам, постачав принаймні, зараз не знаю, як під час цього збройного конфлікту, але постачав ось зброю
ті самі шахеди у росіян з'явилися завдяки іранцям, тому мені було дуже приємно спостерігати, як американці, ізраїльтяни знищували вище військово-політичне керівництво Ісламської Республіки, але, на жаль, ця війна не стала блискавично переможною, і американці в ній загрузли. На жаль, Іран почав використовувати досить дієву тактику для того, щоб змусити Сполучені Штати Америки шукати шляхи до припинення бойових дій. І якщо в перші дні я не розумів, чому Іран атакує сусідні країни, менше атакує Ізраїль, але атакує Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, Ємен тощо, то потім стало все зрозуміло, коли Іран закрив Ормузьку протоку. Ормузьку протоку, через яку йде близько 20% усього експортного Ормузьку протоку, через яку йде 20% потоку експорту нафти світової. І цим спричинив такий певний ціновий шок на нафтовому ринку, вдарив по глобальній економіці, якщо говорити, як є. Тобто Іран використав важіль впливу, зокрема, я зараз кажу про Ормузьку протоку, який змусив Сполучені Штати Америки і багато інших країн світу почуватися дуже дискомфортно, м'яко кажучи. І тому американці почали активніше шукати варіанти для того, щоб протоку розблокувати і, зрештою, бойові дії припинити. Ось. Я не буду зараз казати про те, що цілі у цій війні у Дональда Трампа постійно змінювалися і часто були протилежні до тих, які він декларував, буквально там навіть в розрізі не те, що кількох днів чи місяців, а там 15 хвилин. Не будемо на цьому зупинятися. Не будемо зупинятися зараз на темі того, як американська сторона настільки хотіла розблокувати Ормузьку протоку, що починала її блокувати знову. В принципі, деякі аспекти немає сенсу навіть коментувати, вони настільки абсурдні, що не піддаються логічному поясненню. Але однозначно Тегеран відкрив для себе дуже серйозний важіль впливу, яким він тепер буде користуватися точно у майбутньому, коли йому щось буде не подобатися. Тому що після того, як було заблоковано Ормузьку протоку, почались бойові дії в Ірані, ціни на нафту зросли. Тому що та ж таки Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати стикнулися із неможливістю експортувати нафту, нафтопродукти тощо. Ємен зіткнувся із проблемами щодо експорту скрапленого газу, а там одне із найбільших виробництв скрапленого газу. Але зрештою, пізніше було оголошено припинення вогню. І бойові дії майже припинилися. Там інколи сторони ще обмінювалися ударами, Це перемир'я постійно було під загрозою зриву, тому що Ізраїль атакував Ліван, атакував інші дружні до Ірана сили, Хезболу, само собою. І оце перемир'я було постійно під загрозою. Але зараз, здається, сторони дійсно наблизилися до укладання угоди, якщо тільки Ізраїль її не зірве, про що ми поговоримо згодом сьогодні обов'язково, але спершу знову прошу вас задонатити на Русоріз. Реквізити є в описі. Ми зараз приймаємо нові запити як на дрони для вирізання російської логістики, так і на дрони на найтяжчі напрямки фронту. Зараз, напевно, одна з найважчих ситуацій є у Костянтинівці. Ворог там, на жаль, має успіхи, має просування. Просунувся з флангів. Катарський газ, вибачте, Катар. Ворог просувається на флангах Костянтинівки, і потрібна допомога туди. Ми маємо запити і від 28-ї бригади, і від воїнів 104-ї бригади, які знаходяться на цій ділянці фронту, і не тільки від них, тому я прошу вас закинути на Русоріз. І ще раз перепрошую, я мав на увазі Катар, коли говорив про експорт газу, не Ємен. Ємен в іншому місці розташований. Отже, що є станом на зараз?
Станом на зараз відомо, що Іран та Сполучені Штати Америки підписали в закритому режимі якийсь рамковий меморандум, який має стати основою для майбутньої угоди про припинення війни. Що має відбуватися далі? В п'ятницю, після підписання вже більш детальної угоди, яке підписання заплановане у Швейцарії, протягом наступних 30 днів має відкритися Ормузька протока, має бути здійснене розмінування. Поступово мають скасовуватися санкції деякі проти Ірана. Але буде іще до 60 днів технічних переговорів, під час яких має бути вже встановлено конкретику про те, які саме санкції можуть бути скасовані і будуть скасовані, якщо будуть скасовані проти Ірана, що буде з іранською ядерною програмою, що є наріжним каменем оцих переговорів, чи дійсно Іран розблокує Ормузьку протоку. Там взагалі є драфт документа, зливали різні західні медіа, я не хочу зараз на ньому зупинятися, є багато різної інформації про те, які будуть умови. Але є також інформація, що Іран може отримати доступ до своїх заморожених активів на суму 24 мільярди доларів. Але Сполучені Штати Америки хочуть ці активи або передати, Ірану тільки після того, як він згорне свою ядерну програму і віддасть ядерні матеріали третій стороні умовній, або взагалі віддати ці гроші країнам Перської затоки, але не Ірану, тій же Саудівській Аравії та іншим країнам, які постраждали від ударів Ірана. Але є один важливий нюанс. Більша частина цих активів заморожених активів зосереджена в комуністичному Китаї і в інших країнах, які можуть не послухатися Сполучені Штати Америки. Тому тут під питанням іще питання заморожених іранських активів. Також можливо, якщо Іран буде добре себе поводити і розблокує Ормузьку протоку, і відмовиться від ядерної програми, то можливо буде створено інвестиційний фонд на 300 мільярдів доларів для інвестицій у іранську інфраструктуру, у її розвиток і так далі. Але це буде приватний фонд, який мають наповнювати приватні компанії, але він буде тільки, якщо, знову ж таки, Іран справді відмовиться від своєї ядерної програми, а скоріш за все, він не відмовиться від своєї ядерної програми, а принаймні такі перестороги висловлює директор ЦРУ Редкліф і ще деякі посадовці в адміністрації Трампа, які не впевнені, що Іран дотримається своїх домовленостей. ЦРУ, начебто, вони зі своєї агентурної мережі дістали інформацію про те, що те, як між собою іранці переговорюються про те, що вони робитимуть із ядерною програмою, дуже відрізняється від того, що іранці говорять на переговорах із американцями. Та й зрештою, насправді, дуже відкритим лишається питання, а хто взагалі сьогодні представляє Ісламську Республіку Іран? Тому що, як ми знаємо, аятоллу Хаменеї було ліквідовано. Далі наступним аятолою став, наче як його син. Але його ніхто не бачив. Є інформація, що йому відірвало чи ногу, чи руку. Він не з'являвся публічно, він не з'являвся на телебаченні, не було його жодних фото, жодних відео. Питання, чи він взагалі існує, це відкрите питання. Щонайменше відомо, що зараз всередині Ірану владу між собою намагаються ділити корпус вартових ісламської революції та політичне крило, до якого відноситься, наприклад, міністр закордонних справ Ірану. Але хто з них дійсно керує країною, це досить складне питання станом на сьогодні. Зрештою, те, про що ми зараз говоримо, це поки що дуже-дуже попередні дискусії, дуже попередні драфти можливої угоди між Іраном та Сполученими Штатами Америки, тому що усе ще може змінюватися.
От про що навіть казав віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, що остаточного тексту майбутньої угоди досі немає, а підписання має відбутися вже от післязавтра. До речі, смачного тим, хто їсть. Ось, якщо ви дивитеся цей стрім і обідаєте, то смачного. Якщо ви обідаєте, то закиньте на русоріз. Якщо не обідаєте, то також закиньте на русоріз. Це дуже важливо, реквізити є в описі до цього відео. У нас зараз, до речі, дефіцит по збору. У нас вже в цей час має бути 1 мільйон плюс. А є поки лише 700 тисяч, тому дуже закликаю вас задонатити. Такс. Угу. Добре. Є ще одна важлива перешкода, яка може не дозволити підписати угоду або зірвати її. І це навіть не іранська ядерна програма, а держава Ізраїль. Тому що держава Ізраїль каже, що вона не визнає, не буде визнавати ніяких домовленостей між Сполученими Штатами Америки та Ісламською Республікою Іран. От. І... Угу. Так, прочитав. Так, про що я казав. Ізраїль може завадити виконанню угоди, зірвати мирний процес. А ми, українці, дуже зацікавлені в тому, щоб там був мирний процес, і щоб бойові дії припинилися хоча б на найближчі пару років. Про це трошки згодом. Зокрема, міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац повідомив, що Цахал не виведе свої війська із зони безпеки в Лівані, Сирії та секторі Гази, незважаючи на угоду про перемир'я між США та Іраном. Нетаньягу прямо про це повідомив Трампу, а це може бути одним із пунктів майбутньої угоди. Угода Трампа не є обов'язковою для нас. Ізраїль не підкоряється Сполученим Штатам і ми є незалежною та суверенною державою, заявив міністр національної безпеки Ізраїлю Ітамар Бен-Гвір. Ну, таке якесь повідомлення, знаєте, тобто, як починати війну, так Ізраїль просив, щоб Сполучені Штати Америки допомогли, щоб вони це разом робили. А от як припиняти війну, то Ізраїль каже, що він незалежний, суверенний, що він буде діяти сам. Ізраїльський міністр фінансів заявив, що ця угода погана, і я вважаю, що ми можемо і повинні висловлювати свою думку та вести цю дискусію. Я справді вважаю, що ми пройшли дуже довгий шлях разом із Трампом. Я думаю, що ми досягли величезних успіхів щодо Ірану. Припустімо, проведемо уявний експеримент. Я зараз у кабінеті 3 місяці тому і знаю, що все закінчиться саме так. Чи голосую я за чи проти виходу до атомної угоди? Звісно, що так. Отже, Ізраїль, в тому числі і за даними ізраїльських медіа, не планує дотримуватися тієї угоди, яку укладатимуть американці та іранці. Ізраїль, за даними, знову ж таки, ізраїльських медіа, не отримував тексту майбутньої угоди, чорновика тощо, і нібито не знає, про що ж там буде домовленість. Хоча я не вірю в те, що Ізраїль може не знати, про що ж там буде домовленість. Трамп ображається на поведінку Ізраїля, що теж доволі показово, і буквально вчора на саміті G7 він заявив, що Ізраїль занадто довго воює з Хезболою і гине занадто багато людей. І зовсім не обов'язково зносити вщент багатоквартирний будинок щоразу, коли ви когось шукаєте, тому що в цих будинках живе повно людей, далеко не всі вони Хезбола. Це я вам точно можу сказати. Тобто Трамп розкритикував дії Ізраїля щодо Лівану. Закиньте на русоріз. Сергію, звучиш як антисеміт. Ні, дорогі друзі. В мене є друзі євреї. Абсолютно добре до них ставлюся. І до народу Ізраїлю я дуже добре ставлюся. Але поведінка держави Ізраїль останнім часом, вона викликає дуже багато питань. Візьмемо навіть аспект російсько-української війни. Та ми знаємо, що був дипломатичний скандал між Україною та Ізраїлем, коли Ізраїль приймав до себе крадене українське зерно. Потім, після розголосу, все ж таки попросили судно із краденим українським зерном піти з ізраїльського порту, але цей факт мав місце. Ще дуже показовою була ситуація, що президент України Володимир Зеленський під час свого турне
під час візиту країн Близького Сходу, в тому числі і Перської затоки, він відвідав Сирію, відвідав там Об'єднані Арабські Емірати, тощо. Ну, якщо ви стежили за новинами, то ви мали це бачити, але не відвідав Ізраїль. Хоча нам є про що говорити, хоча росіяни підтримують ворогів Ізраїлю, росіяни надають Ірану технології і супутникову розвідку для завдання ударів як по американцях, так і по Ізраїлю. Але Бен'ямін Нетаньягу має таку дивну зовнішню політику, зокрема щодо України. Та й зрештою, ну давайте говорити як є. Нам із вами приємно, що подох Аятолла і багато інших представників іранського режиму, але нам зовсім не вигідно і не в інтересах України, щоб війна на Близькому Сході тривала, щоб Ормузька протока була перекрита. Ось, нічого особистого, це наші національні інтереси, і вони сьогодні такі. А я громадянин України, і мене передусім цікавлять національні інтереси України, відповідно. Отже, дуже сподіваємося, що нічого не зірветься, і що угоду буде підписано, і що Ормузьку протоку відкриють. Що в такому випадку дійсно Трамп міг би зробити проти так званої Росії? Ну, для початку він міг би хоча б повернути ті санкції, які він скасовував. А я нагадаю, що Сполучені Штати Америки щонайменше тричі скасовували санкції щодо російської нафти, яка знаходиться у морі, за час війни проти Ірана, для того, щоб, за словами американської адміністрації, щоб не провокувати глобальний дефіцит на ринках. Ось, до речі, ще пару слів про партнерів. Індія заявила нещодавно, що Сполучені Штати вимагали, щоб вона купувала російську нафту від початку повномасштабного вторгнення. Отакий цікавий факт. Але повернемося до Трампа. Що може Трамп іще зробити? Він може посилити санкції, хоча там мало вже куди можна їх посилювати насправді, але можна зробити ще більше проти експорту російського газу, проти експорту російської нафти. Можна почати постачати Україні хоча б деякі озброєння, які у американців зараз не в дефіциті. Однозначно, припинення бойових дій на Близькому Сході дозволить нам, ну як не скажу, що прямо легше, але нам буде трохи простіше отримувати протибалістичні ракети до систем Петріот. Тому що бойові дії на Близькому Сході, вони відтягують цей ресурс, який нам життєво необхідний. Бо у росіян насправді балістика сьогодні – це останній аргумент, яким вони можуть користуватися. Тому що проти шахедів у України не на 100% ідеальне, бо таких не буває, але є ефективне рішення у вигляді перехоплювачів, які розвиваються, так само, як розвиваються і засоби повітряного нападу росіян. Ось, тому що на фронті у росіян є серйозні проблеми, тому що внутрішня ситуація всередині Російської Федерації хитається, тому що у росіян є паливна криза, про яку ще поговоримо сьогодні. Але я би, можливо, іще б один стрім провів на цьому тижні і поговорив би з вами про те, чому Україна, на мою думку, досягає зараз перелому у російсько-українській війні. Напишіть в коментарях, якщо вам цікаво було би такий стрім подивитися. Так ось, Боже, а про що ж я говорив? Оце ж треба таке, взяв і забув. Так, ну добре, даруйте. Такс. У росіян зараз є дуже великі проблеми, і, власне, балістика – це їхній останній аргумент, проти якого нам дуже складно боротися. Тому що коли летить по Києву дуже багато балістичних ракет, там під час минулої атаки близько 30 балістичних ракет сукупно ворог застосував для масованої атаки, то відбивати такі атаки дуже складно, неймовірно складно. Тому Трамп міг би нам у цьому допомогти. В чому ще міг би допомогти нам Трамп? І попередньо країни G7 не проти цього. Це надати нам нарешті ліцензії на виробництво ракет-перехоплювачів до систем Петріот. Їх виробляють дуже мало.
дуже мало кожного року, буквально кілька сотень, і ми могли би також виробляти ці ракети, але нам потрібні ліцензії. І це питання Україна давно підіймає перед партнерами, але от тільки зараз заговорили про те, що, можливо, нам нададуть ці ліцензії колись. Подивимося. А поки що, в очікуванні угоди нафта вже по $78. І це найнижчі показники від 28 лютого, від дня, коли Сполучені Штати та Ізраїль розпочали бойові дії проти Ірана. Маю нагадати, що до 28 числа нафта марки Brent коштувала до 28 числа нафта марки Brent коштувала $65 за барель. А під час бойових дій активних вона коштувала $100-110 за барель. Тобто майже удвічі зросли ціни на нафту, що, звісно, допомогло росіянам. Росіяни могли заробляти в деякі дні цієї війни до $150 мільйонів за добу додаткових грошей за рахунок і зростання цін на нафту і скасування частково санкцій. За різними оцінками, росіяни за цей час могли заробити від 18 до 25 мільярдів доларів. І це гроші, які пішли на покриття дефіциту російського бюджету. Трошки вони наповнили собі фонд національного благосостояння і так далі. Це гроші, які йдуть на війну проти нас. Хоча усе ще дефіцит російського бюджету вимірюється трильйонами і значно перевищує річні плани. Усе ще у росіян величезні проблеми в економіці. Але війна на Близькому Сході дуже допомогла росіянам і дала їм більше часу на те, щоб вистояти, щоб не скотитися у економічну прірву. Але усе змінюється. Дай Бог, щоб дійсно було підписано угоду. І так якось сталося. Цікаво, що країна-бензоколонка, один з найбільших експортерів нафти у світі, великий експортер пального, зараз має дефіцит бензину. І не тільки бензину, а й з'являється дефіцит дизеля і дефіцит авіаційного палива. Усе це завдяки роботі Сил оборони. А в деяких регіонах це пов'язано не лише з ударами по НПЗ та нафтобазах, а й з ударами по бензовозах. Зокрема, на тимчасово окупованих територіях так точно. Україна дуже серйозно розширила сегмент Middle Strike дронів. Дуже багато їх почали закуповувати. Міністр оборони Михайло Федоров поставив це в один із пріоритетів одразу, щойно зайшов на посаду, тому що ми розуміємо, наскільки важливо вирізати росіянам логістику, бо логістика – це кров війни. Без логістики неможливо ані наступати, ані оборонятися. Без логістики виснажуються війська. І за прикладом того ж Херсона можна сказати, що без логістики росіяни інколи змушені робити і жести доброї волі. Ось, значить, постійні системні атаки на російську галузь переробки та експорту нафти дала прекрасні результати. Зараз більше ніж в 50 регіонах Російської Федерації є дефіцит бензину, дефіцит пального. В окупованому Криму бензину нема практично взагалі. Дуже-дуже рідко туди проривається пара бензовозів. На тимчасово окупованих територіях дефіцит бензину дуже великий. В інших регіонах, на Кубані, в Московській, в Тверській, в Псковській, в Смоленській областях також є дефіцит бензину. Що означає дефіцит бензину на практиці? Дивіться, це не тільки там просто не можна кудись поїхати, бо в тебе немає пального. Та? Це інфляція і подорожчання логістики. Дуже просто. Якщо бензина не вистачає, або якщо він значно дорожче, то доставити будь-які товари стає дорожче. Якщо за доставку товарів треба платити більше, то ціна такого товару для споживача кінцевого вона зростає. Тобто інфляція буде рости. Чим довше триватиме паливна криза на так званій Росії, тим вищою буде інфляція. Крім того, це політична, токсична така картинка і психологічний удар по росіянах. Бо росіяни, вони ж знають, що вони там одна з найбільших нафтовидобувних країн у світі, що у них там
дуже великі запаси нафти і так далі. Що вони, зрештою, країна бензоколонка, а тут на бензоколонці немає бензину. Розумієте? Це показує також, що Владимир Путін не може контролювати ситуацію, тобто руйнується образ всесильного царя. І ще дефіцит бензину і дизеля – це удар по агросектору, тому що влітку відбувається багато сільськогосподарчих робіт. І я вчора у випуску якраз показував фрагмент, де іркутська обласна влада говорить про те, що сільське господарство в їхній області помре, бо немає бензину, немає пального, немає соляри. Ось немає чим працювати. Все пальне йде на захід, тобто на війну проти України, і вони не знають, що робити. Це також і додаткове навантаження на бюджет Російської Федерації, тому що, щоб втримати ціни, треба давати гроші продавцям пального. Тому що це закритий експорт пального, і російський бюджет не доотримує гроші від цього експорту, тому що це додатковий імпорт пального. І росіяни мають віддавати гроші за кордон для того, щоб імпортувати бензин всередину країни. Це і проблеми для військової логістики, звісно. Поки що військова логістика страждає найменше в цьому плані від дефіциту бензину, тому що на армію в першу чергу віддається пальне, але проти російської військової логістики одночасно починають активніше працювати дрони класу Middle Strike. Ось тому із логістикою військовою у росіян будуть проблеми, і вода камінь точить, як то кажуть. Крім того, це погіршення просто якості пального. Нещодавно російський уряд дозволив нафтопереробним заводам випускати бензин марки не Євро-5, а Євро-3, в якому більше домішків, який є не таким чистим, який негативно впливає на паливну систему транспорту і так далі. Тобто здорожчання цін на бензин і дефіцит бензину, і дефіцит дизелю і дефіцит авіаційного пального – це цілий комплекс проблем. Дефіцит авіаційного пального – це взагалі дуже добре. Тобто, маю пояснити, Росія занадто велика країна, дуже велика, найбільша у світі, так? І вона тримається купи за рахунок логістики в тому числі, коли з одного регіону можна доставити товари в інший, коли можна переміститися з одного регіону в інший швидко, та в тому числі через авіасполучення. Якщо росіянам не вистачатиме авіапального, то ділова активність і рух товарів всередині країни зменшиться. А це дуже добре. Тобто регіони мають відчувати все меншу прив'язаність до центру, до Москви. Тоді децентристські рухи, вони будуть посилюватися. Тому, власне, атаки на російський нафтовий, нафтопереробний, нафтоекспортний сектор дуже важливі, їх треба продовжувати. Що далі? Далі у нас зараз відбуватимуться спроби змусити Владимира Путіна погодитись на припинення війни, але він не хоче. Я думаю, ви вже бачили багато повідомлень про те, що Зеленський пропонує Путіну зустрітися. Був лист відкритий президента України, в якому той пропонував зустрітися президентові Зеленському і Путіну для того, щоб припинити війну. Путін відмовився, звісно, і сказав, «Работайте, браття», тобто звернувся до російської армії і сказав, щоб ті продовжували атакувати Україну. Це показують Трампу. Путіна запрошували і на саміт G7 для зустрічі з Трампом і Зеленським. Він відмовився. Путіна будуть запрошувати у Сполучені Штати Америки для зустрічі із Зеленським і Трампом. І він, скоріш за все, теж відмовиться. Тобто зараз Україна обрала дуже правильну стратегію, розуміючи, що Путін не налаштований на реальні домовленості. Володимир Зеленський заганяє його в пастку Владимира Путіна і каже, ну окей, добре, ти ж публічно декларуєш, що ти за мир, давай зустрічатися. А той каже ні. Зеленський каже, ну давай іще раз зустрінемось, знову чує ні. І це все спрямовано на одного глядача, на Дональда Трампа, якому напередодні виборів до Конгресу доведеться шукати якісь рішення, якісь важелі впливу на Москву для того, щоб не впасти в очах виборців республіканської партії. Бачу, що ваші є коментарі, що треба проводити ще один стрім про перелом у війні. Проведемо його тоді, добре. Але зараз я дуже прошу вас, дуже,
От прямо благаю, закиньте на Русаріз. От вас зараз дивиться 12 тисяч людей цю трансляцію в онлайні. Загалом подивиться 1400-500. От якщо 500 тисяч людей задонатять одночасно, ну, наприклад, там по 1 гривні, то ми зберемо 500 тисяч гривень за один момент. Якщо задонатять 10, то ми зберемо 5 мільйонів за один момент. Ваші маленькі донати мають дуже велике значення, тому закиньте на Русаріз, тим паче, що в нас досі дефіцит. Це сумно. Добре, і я маю бігти за 2 хвилини. Давайте останнє про що скажу. Про Труху. Тут мене запитують дуже багато. Дивіться, в Україні є така мережа телеграм-каналів Труха. Найбільша. Там материнський канал має 3 мільйони плюс підписників. Цей канал почав атакувати мене, міністра оборони Михайла Федорова. І так сталося, що до цього він змінив власника. Його купив Микола Утянський. Одні медіа пишуть, що він криптоскамер, інші медіа пишуть, що він взагалі має російське громадянство. З підтвердженого він там тусувався з друзями Рамзана Кадирова. Ось ці мерзоти, які ставлять ще рекламу російських казино, поширюють російський ПСО. От вони зараз почали дуже активно атакувати команду міністерства, мене особисто почали атакувати Михайла Федорова. З чим я це пов'язую? Я це пов'язую передусім з тим, що реальні власники Трухи можуть працювати не на Україну, а на іншу країну, з якою сьогодні у нас війна. Це по-перше. По-друге, не хотів би зараз зосереджуватись саме на цій помийці. Якщо ви на неї підписані, то відпишіться. Хотів би сказати про дещо інше, дуже важливе. Пишуть, що нафта 75, ну дай Бог. Я би хотів сказати про дещо інше, дуже важливе. От я веду свій канал, і інші сторінки в соцмережах. Веду публічно, під своїм обличчям. Є Ігор Лачин, він теж під своїм обличчям веде канал. Є деякі інші інформаційні канали, які в нас новинні, в тому числі, які не анонімні. А є канали, такі от як Труха, де формальний адмін один, а власники зовсім інші. Питання. Чи нормально для нашої національної безпеки те, що великий канал, велику мережу каналів може придбати будь-хто, а за моїми даними, цей канал могли придбати за суму, по-моєму, від 15 до 25 мільйонів доларів криптовалютою. Ось. Чи нормально це для нашої національної безпеки? Ну так, можуть же ж і, не знаю, і росіяни, і Медведчук може купити собі будь-який телеграм-канал. Я вважаю, що для нашої національної безпеки критично важливо на майбутнє врегулювати це питання, і щоб власники, принаймні великих каналів, не могли бути анонімними, і щоб вони, якщо хочуть навіть там продати свій ресурс, щоб це потребувало схвалення на державному рівні. Тому що це дуже велика небезпека. Тому що якщо будь-хто, хто має гроші, може купити канал, який там має велику кількість підписників в Україні, це насамперед про вплив на велику аудиторію. А в нас на велику аудиторію намагаються зараз впливати передусім росіяни. Ну і ще, я там дивився, пан Удянський, про якого я вже згадував, який принаймні формально зараз є власником цього телеграм-каналу, то він там написав, що я убійця спортсменів, які просто мирно гуляли в мене в дворі. Він згадав про напад на мене, який мав місце у 18-му році, коли загинув один з моїх нападників, бо я захищав своє життя та життя своєї коханої. От він там почав співати пісню, що «Убили не сіл», що от я не мав права захищатися. Я тобі, Ніколай Удянський, я знаю, що ти будеш дивитися цей фрагмент, можу тобі сказати тільки одне. Якщо, не дай Бог, колись на тебе нападуть, ніколи не захищайся. Ніколи. А ті, хто поширювали цю дезінформацію і пропаганду проти мене про мій самозахист, це переважно або канали Медведчука, або Ілля Кива, або Дубінський, або Шуфрич, або Труханов. І ти з ними в одній компанії.
На цьому все, дорогі друзі. Дякую вам за те, що дивилися. Смачного іще раз усім, хто їсть. От, чекаємо на гарні новини цієї п'ятниці. Fingers crossed, як то кажуть. Допомагайте українському війську і слава Україні!